Міста-побратими обмінялися культурним досвідом. У рамках проєкту «Art Hub ZIPI» до Запоріжжя завітали культурні діячі із німецького міста Оберхаузен. Гості провели кілька презентацій в інформаційному туристичному центрі. Вони розповіли, як індустріальний Оберхаузен став культурним центром Німеччини. Я хочу представити Оберхаузен з точки зору культури, які у нас структури у сфері культури є. І я сподіваюся, що вдасться налагодити певні контакти з представниками культури вашого міста. Такі проекти дають можливість показати, що город Запорожжя розвивається. І розвивається не тільки в інфраструктурному плані, ремонти дорог, будівництво парків і скверів, але також розвивається культурно. Я лично дуже радий, що наш соціальний проєкт комбината «Запорожсталь», «Ми – це город» допомагає реалізовувати такі проєкти, як «Art Hub ZP».